пропонуємо зараз познайомитися з дуже цікавою людиною, а з ким саме, давайте дивитись. Оксана Пронько – заступниця головного редактора веб-журналу «Світ фентезі» – некомерційного проєкту із оглядом фентезійних та фантастичних книжок, фільмів, аніме та подій. «Дереза» – другий проєкт Оксани – альмонах оповідань за мотивами відомих казок. Пише власні твори у жанрі фантастики, друкувалася в альманасі «Азимут». Планує написати роман у стилі стімпанк. А також дівчина займається любительським перекладом з англійської та японської – коміксів, аніме, серіалів та фільмів. Окрім всього, веде блог «Читацький щоденник Росави», де пише відгуки на кожну прочитану книжку. Доброго ранку, Оксано. Доброго ранку. Як вас краще називати? Оксано чи Росава? Це псевдонім? Краще мене називати Оксаною. Росава – це мій нік в інтернеті, під яким я зазвичай викладаю переклади якісь любительські. Але якщо у вас зустріне десь хтось на вулиці і скаже «Росава!», Так, відгукнуся, зазвичай. Ви, от як ми вже почули, просто людина неймовірно обізнана щонайменше і займаєтеся стількома справами одночасно, я так розумію. Що з цього всього ви так викладаєте на поличках, як то кажуть, знаєте, перше, друге, третє, що у вас займає? Що на першому місці у вас? Давайте так, перефразую коротко. Немає якогось першого місця, я їх просто чергую. От є настрій там прочитати книжку, написати на неї відгук, пишу на неї відгук. Є настрій написати якийсь цікавий матеріал на тему фантастики, пишу матеріал. Є настрій поперекладати, перекладаю. Але що з цього є робота? Нічого з цього не є робота, це насправді просто хобі. Тобто ви не працюєте? Я працюю взагалі в іншій спеціальності, в IT-спеціальності. Ви ще і айтішник. Так. Давайте все ж таки почнемо, точніше, говорити з оцього журналу, який має назву «Світ фентезі». Розказуйте, будь ласка, яке наповнення, бо, як бачимо, наповнення там досить різноманітне. Про що цей взагалі журнал? Це веб-журнал. Ми виходимо в електронному варіанті та працюємо у форматі веб-сайту. Ми оглядаємо жанр фентезі та інші піджанри фантастики. Ми цікавимося українськими перекладами, українськими авторами. Їздимо на фантастичні та книжкові фестивалі. І там беремо участь, наприклад, в дискусіях, допомагаємо з організацією. Тобто, наша мета – це розвивати жанр фентезі та фантастики в Україні. Команда. Скільки людей працює над цим? Наразі в нас 5 людей в команді. Одна дівчинка з Вінниці, 3 з Києва і я з Чернігова. Але це не заважає, я так розумію, робити якісний продукт, якщо ви там по всій Україні розкидані. Ні, це навіть допомагає. Він такий. Єднає людей. Так, а що саме ви пишете? Я пишу фантастику, інколи пишу фентезі, хоча я цікавлюся фентезі переважно, але хочеться мені писати щось більше до наукової фантастики, більше до стімпанку навіть. Я зараз працюю над світом, який буде на межі кількох жанрів. Це буде і альтернативна історія, Україна – початок ХХ століття, і стімпанк, тобто парові технології – це… коли розвиток людства пішов за певною гілкою технологічного спрямування, тобто паровими технологіями. Стім – це пара. Звідки? Тепер, до речі, це перше пояснення, коли так доходчиво, як то кажуть. Звідки взагалі пішло це захоплення світом фентезі? Можливо, я не знаю, там, якийсь Айзек Азімов вас надихнув на все це. Хто, можливо, автор, якого ви колись читали в дитинстві? В дитинстві, загалом, я дуже багато читала якихось таких казкових сюжетів, можливо, потім такого підліткового фентезі. Перше, що мене вразило, наприклад, в українському фентезі, це Марина Павленка «Русаленька 7 В», звідки взялася Росава, власне. І Сергій Оксенник, це колишній редактор журналу «Однокласник».
От, і він написав дуже чудову трилогію «Лісом, небом, водою», і мене це так дуже захопило. І я далі шукала книжки собі читати у таких жанрах. Давайте, як кажуть, розкладемо по поличках. Я досі не можу іноді зрозуміти, чим відрізняється фентезі від фантастики. От можете трьома словами описати, що таке фентезі, що таке фантастика? Можливо, не тільки я. Аліна, можливо, теж така, але вона зробила... Я хитаю головою, але послухаю. Насправді, в Україні виникає трохи плутанина із термінологією цих жанрів. Фантастика – це як такий umbrella term, тобто це наджанр, скажімо так. Зачекай, дай сказати. Її ще називають як спекулятивна література. І фантастика, вона поділяється там на фентезі, на наукову фантастику, на антиутопії, на альтернативну історію, ну, на горор. Ну, багато-багато є різних піджанрів. Це в основному так, це жанрова література, і вона має якісь чітко визначені межі. Ага, а фентезі? Фентезі. Фентезі вийшов із казки, якби із міфу. Тобто першим таким автором, який дав подих цьому жанру, це був Толкін, звісно. Всі ми знаємо «Гобіт», «Володар перснів». Знайомі слова. І спершу всі вважали, що це от щось таке, як у Толкіна. Але насправді зараз жанр фентезі, він розрісся. Зараз у нас є, наприклад, такі автори, як Джордж Мартін, який написав «Пісню льоду і полум'я», за яким зараз знімаються «Гру престолів», серіал дуже популярний. Тобто не можна сказати, що це вже якась казка. Фентезі, воно перетворилося на такий спосіб висловлювати певні ідеї через метафору фантастичного магічного світу. Я просто ніколи не захоплювався цим жанром, але кінострічки дивлюся. Ми, як бачите, давайте повернемося до творчості. Окрім того, що ви створюєте веб-журнал, що ще? От я бачу, ви нам принесли ще й такий альманах «Азимут». Я так розумію, так само пишете сюди. Чи що це взагалі пояснюєте? Так, в Україні є кілька фантастичних конкурсів. Це «Зоряна фортеця» і «Азимут». Вони працюють, діють постійно, там кілька разів на рік проводяться ці конкурси. І ті автори, які хочуть розвивати себе у жанрі фантастики, вони зазвичай там пишуть, там пару років працюють, і навіть були випадки, багато випадків, що потім ці автори написали романи, зараз видалися, вже це успішні автори у великій формі. Все починається з «Азимуту». «Азимут» і «Зоряної фортеці», тому що насправді вони часто тісно між собою співпрацюють. То що, ну, одне з цих оповідань, яке я... теж видавалося. Так, яке є в «Азимуті», воно насправді було з «Зоряної фортеці». Туди. От ви поки що пишете в такі періодичні, як то кажуть, да, якісь альманахи, журнали. Чи буде, коли побачимо вашу власну вже там книжку? Є бажання написати щось. Я так розумію, ви пишете вже щось. Так, я планую написати роман у цьому стімпанковому світі. Але поки що я брала участь осінню у такому челенджі «NaNoWriMo». Це міжнародний такий челендж, можна сказати, коли за місяць ви пишете роман 50 тисяч слів. Це реально взагалі? Так, це реально. Просто треба описати. Щодня там 1666 слів. Ну це, до прикладу, десь сторіночка чи більше? Не знаків, слів. А, слів! Це багато сторіночок. Так. І потім я зрозуміла, що просто для того, щоб написати якусь таку велику форму, треба собі чітко розпланувати, чітко уявити, що ти хочеш. І... А не чекати музи, яка прийде. Тому поки що мій роман повернувся на стадію планування. Але ставите собі все ж таки якісь строки, рамки, обмеження? Тут, знову ж таки, як і з будь-якою моєю діяльністю творчою, я вибираю собі якийсь там період, який місяць, там я буду конкретно працювати над тим, щоб писати художні тексти, а не там не перекладати, не писати огляди і так далі. У кожного письменника є, ну, то кажуть, свій почерк. Так.
У вас є якась риса, котра вас вирізняє на фоні інших? Ну, я поки що над цим працюю, щоб виробити свій почерк, але я знаю, що в мене є потяг до іронічних діалогів. Мені, наприклад, дуже заходить Пратчет в цьому плані. Він пише дуже такі смішні і водночас серйозні книжки, писав точніше. І часом мені хочеться написати щось таке похмуре, щоб… Це залежить від настрою? Я частіше чергую. От одне оповідання було веселе, значить наступне буде похмуре. А отак от, я думав, монетку підкидаєте, знаєш, а сьогодні буде щось таке, жестячку. Так, ще ми можемо і повинні, я думаю, сказати про Дерезу. Так. Це теж альмонах, теж познайомити нас, наших глядачів, з цим видом діяльності вашим. Що це таке? Ну і взагалі розповідайте так. Так. У веб-журналі «Світ Фентезі» ми проводили конкурс до «Київ Комікону», це фестиваль популярної культури, і ми його назвали «Коза Дереза на орбіті». Нормальна назва. Суть в тому, що ми хотіли від наших авторів побачити оповідання ретелінги. Ретелінг – це обробка казки, це сучасна обробка казки. Там зберігаються певні якісь сюжетні мотиви, персонажі, але водночас це унікальна якась своя історія. До прикладу, це можна сказати фільми Чаклунка, тобто переробка «Сплячої красуні», от зовсім інша історія. А для чого взагалі це робили? Ретелінги зараз досить популярний жанр на Заході. І нам би хотілося побачити, щоб і наші автори щось таке вигадали, можливо, з українськими казками. І насправді у нас були роботи за українськими казками та легендами. Наприклад, за казкою «Як Вітень до березня в гості їздив». Дуже смішне вийшло таке оповідання. Я так розумію, що оцей малюнок – це якраз до цього відноситься, так? Так. І розповідайте далі, так, що проводили конкурс, і що далі? На наш конкурс надійшло близько 100 робіт. Серед них ми відібрали найкращі 16 оповідань, за якими ми видали збірку. І ось на цій картиночці це обкладинка нашого альманаху, ну, чисто ілюстрація. Де потім можна буде побачити, чи останній це такий альманах, скільки ще, можливо, плануєте потім збирати так от оповідань? Чи щороку, можливо? Зараз ми плануємо запустити ще один конкурс, який буде присвячений українському місту. Але це, то, знову ж таки, це будуть фантастичні оповідання. І ми хочемо від наших авторів, щоб вони якось переосмислили ті міста, в яких вони живуть, або в яких вони були, які їх надихають. І що там може бути якесь міське фентезі. Можливо, це буде альтернативна історія. Можливо, це буде якась футуристична візія. От якось оновити Україну, побачити її з іншого боку. А взагалі, наскільки широкий ринок фентезі в Україні? Фентезі зараз розвивається дуже шалено. Вже навіть на коронації слова є спеціальна відзнака від Тали Владмирова і Дари Корній, де вони відзначають найкращий роман фентезі. Також у нас з'явився фестиваль «Брама», який повністю також спрямований на розвиток цього жанру. І вони також проводять конкурс щороку оповідань і видають збірку у такому гарному видавництві, як і «Віват». Угу. Дивіться, от багато проробляється роботи, випускається багато оповідань, пишеться. Так. Чи є на все це попит? І яким чином фідбек оцей отримуєте від власних читачів? Скільки взагалі у нас поціновувачів в Україні фентезі? В Україні, насправді, поціновувачів фентезі досить багато, тому що це популярний жанр. Він, з одного боку, простий, захопливий, але через нього можна передавати якісь дуже важливі теми, ідеї. Тому люди з задоволенням читають, навіть які нібито і не захоплюються фантастикою. Але там
наприклад, якщо там Наталія Матулінець видала свій роман «Гесі», там він гарні обкладинці, вони його беруться, там така цікава історія, і вони його читають і кажуть, давайте ще. А щодо вашого веб-журналу, наприклад, ви ж можете там відслідкувати, скільки людей читає ваш журнал за місяць, наприклад? Чи є якісь цифри конкретні? Так, згадати ж треба, такі питання задаєш. Ну, плюс-мінус. Ну, я можу сказати, що на нашій сторінці Facebook більше 3000 підписників зараз. І журнал, він коли викладається, він певний там перші кілька днів, там тиждень активно читається, а потім ще дочитується далі. От мене цікавить, ви пишете українською, правильно так розумію? Ви не перекладаєте, от ви ж перекладач, ви не перекладаєте на англійську чи японську мову, щоб поширювати те, що ви пишете, на увесь світ? Поки що мого знання англійської не вистачає, щоб перекладати на англійську так аж художньо. Але у мене був досвід перекладу, щоправда, такого невеличкого тексту художнього. І це, я маю сказати, це навіть не переклад, це переписування. Як творча людина, іноді бувають такі часи, я думаю, що у вас буває, коли немає натхнення. Так. Буває ж таке. От, як ви з цим боретеся, от, принаймні от, на вулиці? Чи треба боротися? Чи треба боротися? Взагалі я не можу зрозуміти, як людина, що пише фантастику, що у неї в голові. Просто. Що у вас в голові? Ну, ви не виглядаєте як крейзі людина, але тим не менш. От, звідки ля натхнення берете? Натхнення береться звідки прийде, там, з оточуючих людей, з якихось спільнот, з якоїсь випадкової новини, з якоїсь книжки. Причому це може бути абсолютно якась науково-популярна книжка там, про історію України в 19 столітті. І там може бути якась цікава історія, яка у тебе зразу зринає в голові, там з'являються персонажі і хочеться про це написати. Якщо ви в цей час знаходитесь, наприклад, в транспорті, в маршрутці, тримаючись там, чи я не знаю, чи за кермом, наприклад. Що ви робите? Прийшла ідея, що робити? Ну, якщо прийшла ідея, то її потрібно записати. Якщо, ну, знову ж, що у вас є, я на те наштовхую, можливо, так, у вас є якісь там спецприлади, я не знаю, там спеціальна книжечка, де ви все вписуєте. Якщо прийшла так раптова ідея, то її можна записати там на планшет, на мобілку, там десь нотатник, а потім вже прийти з нею і нормально попрацювати десь на вихідні, потім ввечері. У мене таке питання. Зараз трохи напружу вас. Ви можете пригадати останній свій сон? Ні. Просто я розумію, що просто люди, які фантазують доволі круто, от що вам сниться? Мені насправді нічого не сниться. Нормальна людина, відпочиває людина колись. Мозок так. У мене там працювати, я не знаю, якщо б зі мною поруч прокидався письменник, ну, що тобі писати? Я б там таке видавав, але я забуваю постійно про це. А писала коли-небудь на замовлення? Був такий досвід, насправді. Я певний час працювала копірайтером на фрілансі, і було замовлення написати гумористичне оповідання про каву. І це був єдиний мій досвід. Я його написала, я його відправила, я отримувала свої гроші. А чого єдиний? Чого на цьому закінчилося? Не хочете, чи немає більше запрошень? Ну, дивіться, знову ж таки, тут з оповіданнями на замовлення, з текстами на замовлення, потрібно шукати, знову ж таки, замовлення, тема яких тобі буде особисто цікаво. Тому що видушувати щось із себе – це треба вміти. А ви от, ну, дали завдання, конкретну тему, от так цю в рамках так треба написати, так? Так це було? Так. Але коли отримали гроші, розумієте, що о, не дарма. І знаєте, наостанок хочеться, можливо, таке трохи таке питання не дуже завжди приємне комусь, але тим не менше. Питання заробітку. Чи наразі письменництво в Україні, до чому можемо ж назвати це письменництвом, правильно, приносить статки, заробіток такий, який можна дозволяти вам жити, ну, так, як хочеться?
На відміну від Заходу, письменництво в Україні поки що не приносить. Навіть фентезі, кажете, що дуже така розвивається гарно. Так, воно розвивається, але поки що такого стабільного заробітку не приносить. Ось із того, що я чула від письменників на фестивалях, то зазвичай вони десь або ще пишуть якісь статті, огляди, там рецензують, викладають в літературних школах, працюють журналістами, працюють ілюстраторами. Тобто вони також займаються якоюсь навколотворчою діяльністю. От так от, зрозуміло. Можна заробляти, але не відразу. Я хочу підсумовувати нашу бесіду, тому що я розумію, що з творчими людьми можна спілкуватися, я не знаю, скільки годин. Ми вам бажаємо, я від себе, як іноді творча людина, бажаю вам натхнення, щоб ви не зупинялися і щоб було трохи більше, мабуть, замовлень. Але о тому, чому хочете писати ви. І чекаємо від вас вже книжечки вашої, презентації, як то кажуть, власної вашої книжки. І думаю, запросимо до нас, ви нам про неї розкажете.